Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі музей Миколаївського зоопарку «Пам'ять про минуле», а також гнізда для фламінго руками зоологів. Знову запрошуємо вас до Миколаївського зоопарку. Вже понад століття він діє у нашому місті. Тисячі тварин виставлялися тут. На експозиції нині представлена сучасна колекція, а пам'ять про минуле зберігається у музеї. Унікальний портрет Миколи Леонтовича, історичні артефакти, колекція черепів, екзотичних тварин і навіть грудочки землі з різних зоопарків світу – все це можна знайти у музеї Миколаївського зоопарку. Потрапити сюди можна тільки за попереднім записом, але нашій знімальній групі двері відкрили. Серед зоопарків України – це єдиний музей. Його колекцію почали збирати ще у 80-х роках минулого століття. У кожного предмета своя історія – цікава, а часом і загадкова. Який же серед них найцінніший? Цей портрет, який висить у нас в музеї, це подлинний портрет кінця 19 века, зроблений в Єлисаветграді. В мастерской, фотомастерской художественной, известного тогда фотографа Харлапа. Вот это подлинная вещь. Вот много лет уже висит у нас в музее. Це зараз ім'я Миколи Леонтовича носить ціла площа. Тут же встановлений і його барельєф. Але ще декілька десятків років тому ніхто і не знав, як виглядала ця людина. Цей портрет зберігався у його сина – Євгенія Петриченка. Він поставився недовірливо до непроханих гостей, коли Володимир Миколайович з дружиною завітали до нього. Вони дуже осторожно до цього відносилися, тому що їх всі роки, і особливо старшого сина Олександра, постійно вони були під колпаком у КГБ. А Олександр навіть сидів. І зрозуміло, що у них внутрі була вполне определена обіда за отця. Цю світлину, як згадку про батька, його нащадок передав у дар музею, коли зрозумів, що особистість і доля Леонтовича справді небайдужа миколаївцям. Він говорить, знаєте, хлопці, я бачу, що вам це потрібно, що ви цим цікавитесь. Піднімається, становиться на диван, знімається з стіни портрет отця. І дарить нам його. На, забирайте. Оця таця – також безцінна пам'ять про видатну людину, доля якої була зламана колесом історії. Це річ, яка була подарена від іскренне обрадованих служащих Миколаївської міської управи в день збирання Миколая Павловича Леонтовича на пост міського голови. Це цінна річ не тільки для нашого музею, це цінна річ для історії міста, тому що Леонтович – це легендарний наш городской голова, который в свое время сделал столько интересных вещей, важных для города, которыми мы пользуемся до сих пор. И зоопарк, и исторический музей наш краеведческий, и художественный музей, и первые кинотеатры, и водопровод, и 220 напряжения в сети, и многое-многое другое. Життя Леонтовича склалося трагично. В 1935 году был репрессирован его сын, Александр старший, но он перед войной был отпущен, а в 1937 году был репрессирован и сам Леонтович. Получил 10 лет без права переписки. Вот где он, какова его судьба, мы не знаем, но, очевидно, был расстрелян. Тут зберігається чимало старожитностей. Так, зокрема, ось ці милі дівчатка – це унікальні раритетні акваріуми 19 століття. Две девочки, которые стоят вот на этих шкафах,
Это декоративные аквариумы. Это две рыбалочки. Я их помню еще, когда я был в Юнатом зоопарке. Они стояли в зале тропических рыб. Вот подлинные аквариумы 19 века. Из будинку Леонтовича и ці мушлі. Это были такие очень интересные фонтанчики. Одна раковина на другой расположена, из них капала водичка, там видно дырки еще есть. Збереглися и фрагменты старовинной, так званої мокрой коллекции. Вот эти вот три банки наверху стоят, белый, бурый медвежонок, зародышки тафинвала и морской петух, рыба. Я помню, когда мне было еще 12 лет, даже меньше, я помню их в зоопарке, они стояли на камине в зале тропических рыб. А вот. Вот тот нос рыбы пилы, я тоже сколько себя помню, эту носовую кость. Тут все дивовижне, цікаве, неймовірне, зокрема, цінні документи. Нашли в архиві несколько старих книг, отзывов, которые существуют с 37-го года. В ней есть автографы Любови Орловой, Александрова. Вот, к сожалению, исчезли 6 страниц периода оккупации. А вот эти страницы изъяла КГБ после освобождения города, потому что там были записи немецких солдат. Оці экспонаты, мабуть, найменші серед усіх інших тут. Самые маленькие, это вот там два черепа, самец и самка, самых мелких хищных животных, это черепа ласок. Вот, на красных вот таких подставочках они стоят. Эти черепа, наверное, в 4 раза меньше клыка амурского тигра. Но это взрослое хищное животное. Самое мелкое, самое маленькое хищное животное. И тут же рядом находится череп самого крупного хищника нашей планеты, белого медведя, которые жили у нас в зоопарке когда-то очень давно. Это та еще первая пара, Ермак и Белка, которые жили на старой территории. Цікаво, який же артефакт з усіх найбільш екзотичний? Там вот стоит в витрине череп талана. Очень интересные носовые кости, очень редкое животное. И в зоопарке его никогда не было, я думаю, никогда не будет. Вот. И поэтому для зоопарка, наверное, этот череп самый экзотический. Окремий стенд із грудочками землі. Це не просто частки ґрунту, а земля з різних зоопарків світу. У даній добірці майже 70 експонатів, які презентують усі континенти земної кулі. И Австралия, и Южная Америка, и Юго-Восточная Азия, и Лондон, и Вашингтон, и Нью-Йорк, и Тайпей, и Токио. Много зоопарков, эта земля разная, как разные люди. Она по цвету разная. И желтая, и зеленая, и красная, и черная, и серая, и коричневая. Нещодавно на цьому стенді з'явився ще один експонат – подарунок із швейцарського міста Базель. Та в музеї виставлена тільки невелика частка привезеної земельки. А більшу частину висипаємо на нашу клумбу і на смісі цієї землі різних зоопарків світу. Тут цвіти, як наш девіз, як символ нашого парку, тільки нашими общими усиллями, ось як ми не є, дітей животів. Чого тут тільки немає? А справді, чого ж саме немає в музеї? Чим хотілося б поповнити це зібрання музейних скарбів? Нічого із цієї сторони, безусловно. Не надо, мы не хотим ничего, чтобы здесь пополнялась эта коллекция, но жизнь продолжается, жизнь имеет свои законы. Вот, конечно, очень бы хотелось найти, если у кого-то дома есть какие-то документы о старом зоопарке. Фотографии, воспоминания, какие-то предметы, вещи старого зоопарка, связанные с Леонтовичем, с Ничиковым. Вот, сотрудниками, которые работали в зоопарке, вот эти материальные предметы, которые несут в себе историческую память. Це для нас очень важно. З метою гідного збереження цієї колекції вже найближчим часом вона буде передана Миколаївському музею Старофлотські казарми. І хоча експонуватися буде на своєму звичному місці, стане часткою головної краєзнавчої установи нашої області. А для наступного сюжету нам довелося подолати ось цю перешкоду. Юля, давайте відеречко. У цьому вольєрі господарюють гламурні рожеві красені – фламінго карибський та фламінго звичайний.
Для них тут діє послуга All Inclusive – все включено. Спеціальне харчування, відкритий басейн, а також система водойм з лікувальною глиною для спа-процедур. Та примхливі екзотичні гості навесні потребують додаткових умов комфорту. Справа в тому, що в цей період у птахів, як і у будь-яких інших істот, прокидається інстинкт продовження роду, а з ним і тяга до гніздування. Живуть ці птиці великими стаями на соляних водойомах, і щоб відложити кладку, їм необхідне спеціальне, скажімо, обустройство гнізд. Гніздо конусовидної форми, висоту до 50 см, основання, радіус 50 також см. В природі строїться із іла, грязі, веточок, но ми строительний матеріал вибрали гліна. Будемо додавати немножко веточок соломи, вода, утрамбовувати, все по чіткому плану. Оці живописні кубки наші працьовиті дівчата перетворять на затишні гнізда для фламінго. Які параметри гнізда повинні бути? Діаметр при основанні 50 см. Ізміряємо. Ні, десь 30-40. Угу. Так, є. Між гніздами повинен бути 1,80 м. Ми формуємо кучу із гліни. Высота 40, это очень важно, высота 40, потому что на более низкое гнездо или на более высокое птица не, ну, не пойдет, не сядет. Вот так они строят себе сами, но в принципе они его подправят. Если надо будет, они подправят сами. Мы сейчас делаем как им основу, вот, стимулируем их к процессу размножения. А дальше уже все за ними, они уже сами, пара, они сформируют его как надо. Завдання зоологів – створити глиняну пірамідку, щоб все було як удома в природі. До речі, рожеві фламінго – найбільш крупні серед інших своїх родичів. Мешкають в Азії і навіть у Європі, на півдні Франції та Іспанії. Коли приходить період розмноження, то обособлюються пари і, в принципі, пара в місті строит гнездо, занимается насиживанием, вот, ну, в принципе, выращивает птенцов, потом распадается. Працівники зоопарку розказали по секрету, що у цій гламурній компанії вже намітилися дві закохані парочки. Для них збудують декілька гнізд на вибір. Споруда майже готова. Якщо вона прийдеться до вподоби майбутнім власникам, далі пташки самі вже облаштують її гілочками та іншим природним матеріалом. А потім будуть висиджувати тут пташенят. Приходите в Николаївський зоопарк, відділ орнітології. Ви можете понаблюдати і подивитися за цікавим поведінням цих птиць около гнізд. Це буде цікаво, феєрично і красочно, як і самі фламінго. Наша самодіяльна будівельна бригада миє руки і чобітки. Тепер слово за господарями вольєру. Чи вподобають вони новинку? Дуже скоро побачимо.